Герой мемів Чмоня, котрий вже встиг стати обличчям армії загарбників, його обміняли на українських військових. Справжнє ім'я – горе-освободителя Андрій Рязанцев, і воював він на боці самопроголошеної ДНР. Чмоню пощастило, тому що повернеться додому не у чорному пакеті, або розібраний на частини, як конструктор Лего. На відміну від своїх руських собратів. А ось так, за допомогою лише однієї фотографії, збірний образ московського Рембо вмить перетворився на Чмоню.